Активісти майданів звільняють захоплені обладміністрації, але запал у регіонах не стихає. У Рівному палять авто, а в Луганську не поділили піаніна. Революційну хроніку збирала Юлія Янчар. Карта протестів цього тижня дещо змінилася. Почнемо із захоплених облдержадміністрацій. Деякі поступово вже повертаються до роботи. Повністю звільнені від мітингувальників Чернігівська, Сумська, Волинська, Чернівецька та Вінницька. Частково звільнені Львівська, Івано-Франківська, Хмельницька та Рівненська. Повністю заблокованою залишається Тернопільська. У Рівному спалили автівку колишньому зятеві Віктора Ющенка. Олексій Хахльов після розлучення з Віталіною переселився на Рівненщину і зайнявся там готельним бізнесом. Нині він активний учасник місцевого Євромайдану. На камері відеоспостереження помітно, як молодий чоловік у досвіта облив мерседес вартістю 70 тисяч доларів, підпалив його і втік. Пожежники прибули на виклик швидко, але нічим зрадити вже не змогли. Вогонь знищив автівку вщент. Тиждень назад, власне, в цьому автомобілі був попереджувальний сигнал, коли розбили скло, я там намагався в Фейсбуці виставити цю інформацію. Сьогодні, мабуть, друга серія, яка говорить про те, що ті кримінальні серіали 90-х років повертаються в мирне життя Рівненщини. У Чернігові невідомі металевими кийками розбили голову журналістові місцевого інтернет-сайту Олександрові Єсенчуку. Троє молодиків напало на журналіста, коли той повертався з роботи. Медики констатували в нього травми голови та численні забої м'яких тканин. Ігор Левинок далі розповість. Інцидент з журналістом трапився ось на цьому місці. Ми бачимо ще сліди крові. Олександр повертався тією вулицею додому. Тут на горі його чекали троє з металевими палицями в руках. Приводом для бійки послужило банальне «дай закурити», коли журналіст відповів, що він не палить, його збили з ніг і добивали вже ось тут, на цьому місці. Вони за мною, і відчув я удар по голові. Така залізна штука із шестерням, наварена зверху шестерням. У журналіста відібрали мобільний телефон та гроші. Втім, його колеги твердять, пограбування – це лише прикриття. Справжня причина – журналістська діяльність. До того ж, Олександр допомагає активістам Євромайдану збирати гуманітарну допомогу. Перед побиттям якраз відправив машину з одягом та харчами до столиці. Події в Чернігові останнього тижня під облрадою, коли там були задіяні загони, організовані загони молодиків під керуванням і прикриттям міліцейських чинів. Ми це фіксували, виставляли відео на сайті, фото. Писати заяву про напад міліціянтам Олександр не став, бо не вірить у те, що останні знайдуть зловмисників. А ось у Вінниці правоохоронці протягом вихідних викликали на допити та проводили обшуки в помешканнях активістів Євромайдану та людей, яких вважають причетними до штурму обласної ОДА 25 січня. В одного з підозрюваних активістів під час обшуку знайшли автомат. На сьогодні продовжується розслідування тих кримінальних проваджень, які були відкриті за фактами правопорушень, які мали місце під час подій 25 січня біля Вінницької ОДА. До мирних протестів активно вдаються на сході країни. От, приміром, у Дніпропетровську вийшли діти, запалили свічки за мир в Україні. У молебні взяли участь більше 200 вихованців недільних шкіл, школярів та студентів. Також прийшли батьки з маленькими дітьми. Такі ж молебні за мир відбулися у всіх храмах області. Я сьогодні прийшла для того, щоб помолитися за всю Україну, щоб не було війни. А ось в Одесі кілька тисяч людей вийшли в неділю на мирний марш западенців. У руках тримали фотографії відомих одеситів і тих, хто приклався до історії міста. Ходою вигукували гасла «Одесо, вставай, банду геть, одесити не раби». З Приморського бульвару колона з кількох тисяч людей пройшлася серед місця. А ось таке ж саме піаніно, на якому сьогодні заграли на Київській вулиці Грушевського. Акція «Піаніно по всій Україні» пройшла вихідними на сході та півдні. У Херсоні розфарбований у жовто-блакитні кольори інструмент «Свободи» об'єднав на Майдані близько 400 активістів. Піаніно встановили під стінами обласної державної адміністрації і просто небо заграли гімн України. Основна мета цієї акції – об'єднати людей, щоб вони дійсно відчули цю єдність, відчули український дух, тому ми співаємо українських пісень.
А ось у Луганську через це ж саме піаніно побили людину. Місцеві тітушки не пропускали інструмента та влаштували штурханину. Але інструмент таки заграв, а луганський Євромайдан заспівав. Свободу не спинити. Хай б'ють. Хай б'ють фортепіано, хай б'ють нас, але свободу не спинити.